У 46-му році вперше була зроблена виставка в Москві. Мені кажеться, що ця виставка була організована урядом держави, радянської влади, тодішньої. Тому що їм було цікаво показати, значить, бо Закарпаття настільки було невідоме у Москві, то було таке, як якісь туземці десь там. Гра інкогніта, так? З островів там, таке все. І тут роблять вони цю виставку закарпатську. Очевидно, мета була така, що ми звільнили, і ми от тут преподносимо, і не маємо. Так, логіка підказує. Але це настільки фурор зробила, значить, ця виставка в Москві, що всі там ахнули. Вони такої ще не виділи. Розумієш? Тому що це був, тут був такий імпресіонізм, і чисто закарпатська, така вже почала зарождатися школа закарпатська, котра, як потім вже вона стала дуже самобутньою, ні на кого не похожою. Значить, мистецтво буде вічно лише тому, що воно не сорівнується з технікою. Бо мистецтво на себе – це є душа. Я, по суті діла, я скульптор. І закінчував як скульптор, але тепер, значить, я все життя працював як скульптор, а коли спочивав, тоді малював. Це був мій відпочинок. Але малюю я з 60-го року. І ходив я малювати і з Бокшайом, і з Коцком, і з Монайлом, і з всіма з усіма буквально. Робота, допустимо, Бокшая або Ерделія від 40 до 100 тисяч доларів стоїла. Це роботу, яку він за 2 години зробив. Знаєш, що таке? Но бум... Немислимі суми. Так. Но бум на цей живопис оп'ять буде. Скоро. Щоб ти був упізнаваємий. Щоб ти був, коли прийдуть на виставку, подивився твою роботу і кажуть, дивися, як яка хороша робота Кашая. Приходиш автобруд'я. Це ноль стоїть. Ноль. Но коли ще з двері скаже, дивись, який паскудний бруд висить, сама висока оцінка. Бо мене впізнали. Це важливо мистецтво. І тоді я поставив собою таку мету. А що ти хочеш? Як іти далі, Іване? Під Бокшая, під Ерделія, під Моналю. Я міг під любого працювати, бо я знав технічні прийоми і так далі. А я тоді взяв і поступив би другому. Я обікрав кожного. Я від Монайла взяв фантазію, від Кашая колір, від Коцки колір, Конгартовича і так далі. От кожного ще б чуть-чуть і получився бруд. Цікаво, що чим я старший стаю, тим май пам'ятав те, що було раніше. До деталі. Все. То, що було вчора, я можу забити. Так, Горонгозов, до речі, теж колись мені розказував. Все знав, що було як... А чим далі було, тим все має знати. І оці спогади, які виникають в душі, вони тобі навіють на тебе ностальгію. Тобто якусь, по-руськи скажуть, чуть-чуть грусь, кичі соморка ж по-мадярськи кажуть. Розумієш? Щось таке, що вже ніколи не повернеш. Але воно щемить, спогади оці. А які ігри, може, ви грали, колись були дітьми? Де бо ні, гомбалисьмися. Знаєш, що то гомбатися? Ну, то ямка копалася така, і ти такі гудзики брав, копійки, коштував, і пальцем маєш загнати у ямку в туту. А може було просто стати на п'яту, так, на каблук та учинити ямку таку? Вася, але такі були майстри, Грунди були такі. 4 метри міг загнати в таку ямку ето саме. Такі майстри були, розумієш? Тому свинкусь ми били. Що таке свинка? Це хокей. Копались ми ямку, брали ми бігарі, копачі і каміння, розумієш, ето саме. Єдні отганяли, другі заганяли. То той же хокей. То все із запада. А чурнел? А цицкатися коло церкви там, і ці всі ігри, це вже були подвижні, це дуже розвивало дітей. Та це взагалі, ми тепер втратили багато, ми лише комп'ютер маємо, тік-тік і більше ніч. Движення ніякого, общення з природою ніякого. Будемо тепер у селі в Марії, в Білачці, та кажу маленьку, кажу, ти їжачка бачила? Ні, не бачила. Не бачила. А змію бачила? Ні, не бачила.
Вони багато дечого вже не бачили, розумієш? І не бачать, і не побачать нікого. Помню, нарізав ці всякі такі рельєф, що ухо більше, як голова там і так далі. Мамка в то прятала, сокотила, ти про мамку звідав. Мамка страшно мене підтримувала у цьому ділі. Вона, очевидно, бачила, що я до того тягнуся, розумієш? Вона всіляко мені допомагала. Красочки купувала там якісь там і так далі, щось таке. Я помню, косички малював. І ще десь недавно відійде дорогій мамці від сина Івана. Вона мені рушник вишила, де, і тепер він у мене в майстерні, де вишито дорогому сину Іванові. Розумієш, таке було, така любов. Перший малюнок, котрий ви вважаєте, вже щось на щось похоже було, як живописне. То чашко, Василю, повісти. Да? Я лиш можу оприділити по розказам уже етіх, тому що Володька Прощун, бо який помер, оце коли я в селі робив виставку на вноці, і там уже маленькось ми ся погостили, і він розказав випадок, який йому мамка розказала, що перед Великоднем побіліла хату набіло, а жовтячку мастився земля пол. Одягом. Да. А я взяв вугіль і шпора, і всі стіни розмальовував вуглем. Ну, мамка мене, звичайно, утріскала. Капітально витріскала, розумієш? Це, очевидно, був перший мій твір такий, совмісний з мамкою. Коли Мікеланджело розписував Сикстинську Мадонну, писав «Тайну вечерю», картину, він працював тоді в монастирьові, де був хор хлопчиків, який постійно там співав. Він його завжди слухав і наблюдав за ним, Мікеланджело. І з одного хлопчика він взяв обличчя намалювати образ Ісуса Христа. І намалював його. Але пройшли роки, а він Іуду ніяк не може намалювати. І так, і сяк Іуда в нього не виходить. І все. І через много-много років він пішов на окраїну містечка, там того, де він жив, і бачить, в канаві і валяється один бомж, алкаш такий. Його обличчя його поразило. Він його тоді кличе до себе в майстерню, приводить, ставить його на столиць, позірувати, відкриває картину эту всю. А тот дивиться, така, я все вже десь видів. Як таке, де ти се не хвіл? Так ви з мене Христа малювали, а тепер Іуду. Так що людина, Вася, двояка, ісяка і така. І тому кожен має каятися на певному етапі свого життя. Я, Василю, 5 років їздив по заграниці, коли розпався Союз. Місяцями ми були в Венгрії, Словаччина, Румунія, Чехословаччина, Польща. Всі-всі оці всі западні країни, то все було наше. Ми все туди ходили, малювали, виставляли, тут же то саме, і тут же продавали, і все. Якщо я заробив у місяць $100, я приніс, так сім'я місяць жила, вся сім'я отак жила за $100. Тепер $100, що таке $100? Ніч. Ну, заробляли, звісно, ми заробляли. Але тепер ота вже фірма закрилася. Тому що всі хлинули. Росія, Прибалтика, румини, усі держави заробляти гроші. Художників дуже багато. І тому поки вже почалися проблеми оці зараз. Я пам'ятаю, Венгрія поки здала вже такий закон, що ми не мали права, де ти хотів стати і малюєш. Розумієш? Там навіть мафія працювала. Я пам'ятаю, як сталкувався я з чеченською мафією. Я і Шутєв Іван. Ми малювали в Будапешті, в центрі Будапешта. Підходять до нас два такі чмирі чорні і кажуть, що у вас через 15 хвилин здесь не було. Ми удивилися, як це так? Ти в Будапешті, Іван по-мадярський, прекрасно говорить і так далі. Через 15 хвилин приходять, кажуть, ми вас предупреждали. Підходить міліцейська машина будапештська, нас у каталажку і в міліцію повезли. Отак. Там все куплено, продано. Ну, а то вже все менше і менше, може, тяжко було продати роботу. Ми по дешевці, ми задер продавали, ми уніжалися.
Нам, помню, в Токаеве мы жили, там нам дали картки, мы там у буденку жили этих нищих, престарелых, где нам давали суп есть и так. Было унижение, тяжко было зарабатывать. Цікаво, что життя так влаштовано, что буквально все на контрасту. Є гроші, не є гроші. Тепло, холодно, літо, зима, високое, низькое, товстое, тонкое, холодное, студеное. То все на контрасту. Щастя і нещастя. То все на контрасту. Бо дивися, якби не було цього контрасту, як би ти міг ощутити, що таке щастя, якби ти не був тимчасово нещасним? Ніколи в житті. Тільки все в порівнянні. Сонце світить, хороша погода. І тут далеко-далеко заквичала свиня, поросятко. І той Василько малий, кида з трьохрічний, каже: «Мариць, Маріко, чуєш, квіче, квіче, квіче». Вони кажуть: «Пиво пити, знаєш». А Маріка каже: «Та чую, де би мене чула? І ти би квічив, якби тобі яйця різали», каже, «а то корошали прочасно». Ну, ми сміялися капітально. А там много всякого такого було, дуже много. Ну, і наша вже бесіда наближається до завершення, бо не було, як кажуть, мало скучнувато, і довго будемо говорити нашим глядачам. Хотів би вам ще сказати от таке. Провокаційне. Ви много чого досягли в мистецтві. Відомий скульптор, відомий художник, у вас покровителі, люди, які вам помогли. Ви маєте сім'ю, збудувалися свій дім, маєте прекрасну машину і все таке інше. У вас є всі блага, які лише може людина побажати. А чого ви, може, ще не досягли у своєму житті? Знаєш, Вася, традиційно відповідають на це запитання митці, що найкращий твір тот, котрий я ще не зробив. От і все. Я мрію про той твір. У мене є багато планів, задумок. У мене є серйозні задумки по скульптурі. Якщо вдасться то зробити, то Кирило Мефодій буде ниже рангом. Но то таке діло. Все в Божих руках, Василю. Є багато задумок і в живопису, і все. Я в останній час живописні роботи почав робити, значить, на таку тему життєво серйозно. Що таке життя? Що таке смерть, що таке любов, що таке вірність, надія. Такий серйозний цикл. Я працюю над тим серйозним циклом тепер. І буду, мабуть, тому, що то вже я хіба всі теми переробив, які я відчував і знав. От. Я ще що хочу тобі сказати, що тепер було 70-річчя музею Бокшая. Ну, я подарував 15 своїх робіт, метр на метр, у подарок музею. Дуже все пройшло цікаво, інтересно. От, так що я зробив такий подарок. У мене вже тепер 30 робіт у музеї Бокшаївському. І що мені сподобалася фраза Біксейка, замдиректора музею мистецтвознавець Біксейка, вона написала в газеті таку фразу: «Іван Васильович зробив інвестицію у музей Бокшая, але він зробив інвестицію в майбутнє». Так що будемо надіятися, що не вичеркнуть нас нараз, коли останній дзвін зазвонить. Ну, а тепер виставка в Венгрії йде величезна. Вже півроку по Венгрії ходить. Пересувна. Да. І що мені тепер казав, значить, консул наш Ужгородський, венгерський, що уряд Венгрії рішив, в зв'язку з тим, що в нас погана ситуація у державі, закупити від кожного художника, учасника цієї виставки по 5 робіт. Держава хоче закупити, уряд, щоб нас підтримати. Ну, видимо, кілько заплатять. Ну, у них мистецтво високо цінилося завжди. Так що, може, якусь копійку вежуть та ще й
на пиво буде. Василич, мені було приємно з вами видітися, спілкуватися. Спасибо, Вася. Народний художник України Іван Бруді. Ми з нетерпінням будемо чекати завершення вашого циклу, а може потім появи іще наступного циклу в вашому мистецькому житті. Дякую.